Канцлер Німеччини Ангела Меркель провела в Нью-Делі переговори з прем'єр-міністром Індії Нарендра Моді. Домовились про співпрацю у багатьох сферах, зокрема у галузі оборони і високих технологій. Обговорили розширення товарообігу між двома країнами. Загалом підписали 17 меморандумів і 5 декларацій про наміри. Німеччина та Індія давно співпрацюють в області науки, сільського господарства, утилізації відходів та охорони здоров'я, та є найбільшим європейським торговим партнером Індії.